мене носик грозить. Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось. Снотік – ксилітоловий розчин від нежиттю. Додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Сноті м'яко усуває набряк. Сноті солоденький. Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно. Зі Сноті носик не грозить. Сноті, щоб носик дихав, а не грозив. Тепер ще й для немовлят.